І брудний удар пандемії по екології. Щомісяця люди у світі використовують, ви тільки уявіть, близько 130 мільярдів масок. Кількість ця просто космічна. От аби ви зрозуміли, наскільки це багато, якщо скласти всі ці маски в один ряд, то за 7 місяців вони подолають відстань від Землі до Сонця, а за рік до Марсу. Ну, а якщо приземлити цю проблему, то картина вимальовується нерадісно. Ось це відео зняли репортери BBC поблизу Філіппінських островів, колись одному з найчастіших морів планети. Коралові рифи, які входять до світової спадщини ЮНЕСКО, перетворились на сміттєзвалища. В аквамариновій воді тисячі масок та медичних рукавичок. Щоб запобігти катастрофі, екологи вже закликали уряд Філіппін негайно вирішити проблему з утилізацією медичних відходів.